Колишня колгоспна контора тепер – унікальний музей. Тут зібрані старі друкарські машини, диктофони, фотоапарати, перші випуски місцевих газет та інформація про відомих журналістів краю. Ініціював створення музею уродженець Баворова Богдан Свіргун. Журналістикою цікавиться ще зі шкільних років. Зараз у своїх 77 працює редактором газети «Кременецький вісник». Загалом в мас-медіа чоловік ще з 1961 року. Майже увесь музей облаштував за власні кошти. Більшість експонатів збирав близько року, деякі – усе життя. Експонати всі збирав сам, випрошував, дзвонив по декілька раз, просив. Деякі, значить, казали, що ти там починаєш, то так я то не признаю, то нічого з того не буде. Ми будемо його розширяти, але унікальний тим, що в Україні немає музею журналістики. Це перший. Це, кажуть, як зернина, зернятко, і буде розвиватися, і буде, кажуть, накопичуватись матеріалів багато. Думаю, журналісти зацікавлені, щоб їх особисті речі, їхні літературні доробки, щоб тут зберігалися. Степан Слюзар – також уродженець села Баворів. Він був редактором 4 тернопільських обласних газет. До музею приніс друкарську машинку, фотоапарат, з яким починав журналістську роботу, диктофон, посвідчення і фотографії. Чоловік вважає, що, можливо, відкриття цього музею стане поштовхом для створення значно масштабнішого. У Сполучених Штатах перший музей журналістики, по суті, в світі, можливо, виник десь там на околиці, в іншому штаті, а через кілька років побудували у столиці Америки, в Вашингтоні, величезне приміщення, величезний будинок, який коштував 450 мільйонів доларів, і то вже світовий музей. У музеї є газети сторічної давності, технічні прилади, особисті речі журналістів краю. Особливо місцеві жителі пишаються уродженцем свого села В'ячеславом Будзиновським, визначним політиком початку ХХ століття, журналістом та редактором. Відкриття музею стало приємною несподіванкою для Христини. Вона також родом із Баворова. Зараз дівчина навчається на першому курсі факультету філології та журналістики і хоче працювати у ЗМІ. Можливо, колись і її речі будуть у цьому музеї, висловлює сподівання Христина. Тут багато є різних стендів, які саме про, наприклад, про В'ячеслава Будзиновського, про перші газети в Тернополі. Тут такі цікаві статті, чого навіть я й не знала. Ідею створення першого в Україні музею журналістики підтримала й місцева влада. Історія нашого села зобов'язує нас прямо от робити такі музеї. Тобто ця древня історія нашого містечка, яке ми зараз називаємо село Баворів, надає нам, напевно, такої сили, щоб от творити от такі добрі справи. Ініціатор створення музею Богдан Свіргун планує його розширити і поповнити новими експонатами. Марта Журавель, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.